Вам обіцяли легку прогулянку, а відправили у пастку. Міністр оборони України Олексій Резніков звернувся до російських офіцерів і командування. Каже, вони ще мають час урятувати свою країну від трагедії, а армію загарбників – від приниження. У зверненні Резніков говорить російською, зазначає, українцям не потрібна російська земля, достатньо своєї. Натомість наша країна гарантує життя та безпеку усім, хто відмовиться воювати негайно. І трибунал для тих, хто віддавав злочинні накази. Це послання із Києва. Я звертаюся до солдатам і матросам, сержантам і старшинам, мічманам, офіцерам, генералам і адміралам російської армії. Я не оговорився. Іменно російської армії. В першу чергу, мої слова адресовані офіцерам і командуванню. Потому что вам принимают решение. Ваши десантники сейчас гибнут на правом берегу Днепра. Они знают свое дело, но кто-то в Кремле решил отправить их на верную смерть. Почему так происходит? А все очень просто. Вас обманули и предали. Вам обещали легкую прогулку, а отправили в западню. Вы платите кровью за чьи-то фантазии и ложные цели. Я не буду давать вам советов. Просто знайте, украинцам не нужна российская земля. Нам достаточно своей, и мы вернем ее всю. Мы гарантируем жизнь, безопасность и справедливость всем, кто откажется воевать немедленно. И мы добьемся трибунала для тех, кто отдавал преступные приказы. Вы еще можете спасти Россию от трагедии, а российскую армию от унижения.